Якщо не можеш жити без пісні. Останні 3 роки я дуже глибоко йшов у спорт. Далековато від мене був вокал і сцена. Приходь на кастинг X-Factor. Я хочу на сцені не працювати, а жити. Вражай, що сили. Головна винагорода у 2 мільйона гривень має бути твоєю. Самий головний вибір – це приход на X-Factor. Подробиці на сайті X-Factor.sta.ua.